раніше люди, які тримали корівку, обов'язково тримали молоко в своїх глечиках. Але коли подивимось на глечики, є різні глечики. Ось такі глечики, вони у нас не фарбовані, не мальовані, просто згончаровані і випалені. А чому ж їх не малювали? Тому що в них парили молоко в печі. А для того, щоб парили, вони закапчувалися димом. Для цього і не малювали малюнок, тому що коли димом закаптиться, не буде видно малюнка. Тому їх робили більш простішими. Ось такі глечики, це вже більш святковіші, в них ставили більшість страви на стіл. В них ставили що? Зберігали молоко, можна було сирівець, можна було квас, узвар. І ставили в них на стіл. Можна було ставити, відстоюватися молочко для того, щоб скисло на кефір і на сметанку. Для чого робили опішненські гончарі? Ось подивіться, в нас є просто глечики, а є глечики, в яких розширені ось так вінці, широкі. Для чого це робили? Це робили для того, щоб коли молочко сідалося, зверху залишалося вершок. Для того, щоб його було зручно збирати ложкою, то ми робили ось такі широкі. Потім брали ложку і вибирали вершок і робили сметанку. До речі, опішненські гончарі нічого не робили дармо. Якщо вони робили, вони дуже були практичні люди. І робили тільки тоді щось потрібне таке, коли воно було саме необхідне. І от, наприклад, приклад наведу вам. Подивіться, є ось такий глечик, який використовувався, наприклад, для того, щоб мити дитинку, для того, щоб наливати точніше кудись воду. І здавалося б, ну для чого ось такий гострий виступ? Ну можна ж і без нього. Але ні, гончарі придумали його спеціально для того, щоб краще було тримати. Коли, наприклад, господиня наліє повний глечик водички, він стає важким, і його втримати важко. А коли ще дитинка маленька на руці, яку треба помити, тому ось цей виступ такий дає дуже зручно для тримання ось такого глечика. А довгий носик дає точність поливання водичкою. Ось такий глечик для води. Були глечики на свопішні, які використовувалися тільки єдиний раз в рік. Що це за глечики? Це глечики, яких носили водичку до церкви на водохрещі освячувати. Так, ні, ми такого не знали. Віті, нам теж треба такий глечик приобрести. Вітряж різний. А у мене вдома є горшок, і що я в селі зробила тарілочку. Сама зробила? Гончарка мака. Я переділила один раз. Ні, а ти можеш? І в домашці образовалась дирка. І що тоді? І ще не встигла розрисувати. Соломійка, пам'ятаєш, ти дядя розказувала вчора? Соломійка. Мили голову, умивалися. Правильно. Мили руки, ноги. Правильно. Купалася вона із глиною. Тому що глина в нас в опішній є лікувальною. З часом вже втягували в себе просто жир від молочка. І тому в нас в опішній, навіть окрім цінної глини, дуже багата місцевість рослинна така. У нас на території опішні, тут біля лісів, є така рослина, яка називається парило. От такою рослиною випарювали глечики для того, щоб вони не було ось такого запаху, і щоб воно, молочко у цьому глечику не скисало. Така рослинка називається парило. Так його туди прям за... Да, його з кипятком заливають, і воно витягує, вбиває ті всі мікроби, які там залишаються в шматочку. Від того і паску пекли велику, і форма повинна бути велика. Тому, дивіться, вони які великі і високі, міцних напоїв. Оце такої, так? Це попільничка. Це скарбничка, коли дітки кидали сюди монетки невеличкі. А це попільнички для курців. А ось такі посудини, вони виконані в різних формі різних тваринок. Лева, подивіться, он кінь, баранчик, олень є, ось собачки, чи їжачок, ось собачка. Це все замовний посуд. Ну, а такі ви ще робите, да? Ваші ученики ще такі, отакі роблять, да? Так, да, робимо. І на заводі художній керамік теж виготовляють. До речі, у нас в колегії гончар жінка. Тому все, що не твориться, у нас твориться жіночими, такими ніжними руками. Але раніше, ви знаєте, раніше на заводі, коли брали учня, йому давалося, мабуть, місяців два для того, щоб він опанував це мистецтво. І потім штампував стандартну форму, от його навчили миску робити чи горщик, ось тільки так. І він так і робив. Зараз у нас гончар дуже особливий, ми його цінимо дуже.
Вона може зробити не тільки стандартну форму, а ще плюс якийсь мистецький задум, якусь композицію, якусь роботу таку творчу, в якій використовується не тільки ось такі шаблонні стандартні форми, а ще щось таке нове. Тому що кераміка і думка не може стояти постійно на місці, потрібно кудись рости і щось змінювати. От ми дуже цінимо нашого вибору. Відрізняється від сучасної скляної, але функції її ті самі. В ній раніше квасили капусту, солили помідори, огірки, могли робити квас, сирівець. Вона обов'язково виготовлялася з покришкою. Ми ось бачимо покришку. Ось така банка, ось така форма, називається горщик. У ній варили перші і другі страви. Ставили в піч, звичайно, такої форми теж повинна бути покришка. А ось така форма була створена в радянські часи. Ця форма називається ковбасниця. Її виготовляли на заводі художній керамік. В неї клали домашню ковбасу, заливали смальцем і разом з покришкою, з посудиною продавали магазинам, гастрономам. Ось така форма. А така форма, ви вже знаєте, що вона називається макітра. Але в цієї макітри може бути ось така сестра. Коли ми дивимося на ось такі дві макітри, подивіться, у нас одна макітра зверху полита, блищить, і всередині блищить. Це і є макітра. Вона використовувалася для тіста, для того, щоб від бічних стінок, добре від гладеньких стінок відставало тісто, добре вимивалося. А наступна ось така макітра, вона зверху у нас гладка, а всередині, ось потрогайте, яка вона шорстка. Це зроблено спеціально. І назву вона має макотерть або заминачка. Сама назва і говорить про те, що в ній щось міняли. Або мак міняли, або міняли пшено на капуснячок, або сало з часником на засмажку. Тому вона і називається макотерть або заминачка. Ось така форма називається у нас варило. В ній переносили воду. Воно могло бути просто ось таке з круглими боками приплюснути. Воно могло бути з вушком, за яке брали і переносили. Могло бути на чотирьох ніжках і ставили його на стіл. Можна було повісити на коня, на воза, взяти в руки і понести в поле, наприклад. Але отвір, який був зверху, затикали звичайним кукурудзяним качаном, коли знімали зерно і залишався пустий качан. Потім качані були бідними людьми, тому і в основному була одна кімната у гончаря, дуже велика хатина, в якій робили все, і працювали, і відпочивали, і їсти варили. Це була така одна єдина велика кімната. На жаль, ми її трішки зменшили, але тут ми знайшли ліжко, яке нам подарували опішненці. Ми виготовили піч, в якій готували смачну їжу, і вона ще слугувала для отоплення приміщення. Піч обов'язково у пічні нас розмальовувалася у вигляді рослинних орнаментів, півників, пташок ось таких цікавих. А горщики випалювалися? Прасок. У нас є рогачі, яким хліб саджали, чайники ось такі цікаві. У нас є невеличка колекція ось таких кирпичів. Це у нас кирпичі, які виготовляли майстер із своїм логотипом. Ми можемо тут побачити кожен. Ось у нас Клементій, Гарбуз, різні-різні автори. Ці кирпичі використовували для будівлі, для побудови груп. Вони були вогнетривкі, дуже довго втримували тепло, або для побудови горин. Наші діти їздили туди в експедицію і віднайшли ось ці горщики і привезли. Ми знаємо, що в Миргороді там теж є керамічний центр, там є поклади глини, і тому ось ми з такою метою поїхали туди. Дуже цікава знахідка у нас відбулася. Ми знайшли ось, часто дітки приходять на екскурсію, говорять, о, ступай бабусі Яги. А насправді це золійник. Раніше його використовували для того, щоб відбілювати полотно. Коли ткали полотно, ми знаємо, воно мало сірий колір. От брали, складали це полотно у золійник, брали попіл із печі, засипали між полотно, заливали кип'яченою водою, і воно там стояло. Потім витягували це полотно, йшли до річки, полоскали і розстеляли на сонці ось це полотно. Сонечко теж робило відбілюючу ось таку функцію. І між горщиком. Така форма називається ринка. Але коли в цій ринці наробили отворів, самі гончарі придумали, вже вийшов ось такий друшлачок.
Вони, подивіться, є різних розмірів, і маленьких, і великих різні. Ось така форма використовувалася, коли гончар згончарує ось такий конус невеличкий. Вона використовувалася як ріжок для начиняння ковбас. Коли підставляли кишечку, нарізали м'ясо з салом і начиняли ось такі ковбаси. Ось така форма, це могла бути або лійка, коли без верху, або ось такий бродильник. Коли брали ось цей бродильник, ставили на велику посудину. От в даний момент поставлю, хоч покажу вам. Ось цей отвір замазували тістом, сюди наливали водичку, накривали зверху горщиком і получався процес бродіння. Це могли виготовляти різну наливку, різні вина домашні. Ось такі були. Коли посудину оздоблюють рослинним орнаментом, спочатку наносячи контур. Контур робили або чорним кольором, або білим. Іншим кольором не робили, тільки двома. Спочатку навколо, наприклад, макітри робили контур. Це називалося контурували. А потім брали кольорові ангоби і заповнювали вже серединку. Що таке ангоби? Ангоби – це глина. Яка є в нас в опішні? У нас в опішні є сіра опішненська глина, вона так і називається, з якої ми ліпимо і гончаруємо. Вона дуже пластична, дуже придатна, як для ручного ліплення, так і для гончарки. Є ще біла глина, яка називається побіл. І є червона глина, яка називається червінька. От цю білу і червону використовують для виготовлення ангобу. Її поміщають в такий барабан спеціальний і розмішують разом із водою до консистенції сметани. От у нас є вже білий і червоний ангоби. А в сучасному етапі, щоб мати інші кольори, ми використовуємо барвники, які додаємо в білий або в червоний ангоб. І виходить ось такі різнокольорні. У нас в опішні є, яка називається фляндрівка. Це теж дуже цікава техніка, дуже оригінальна. От гончар згончарує миску, таку, наприклад, велику, ставить її на круг, на гончарний і розкручує. Раніше розмальовували, наливали ось цю фарбу ангоби у коров'ячий ріг. Але, на жаль, там був отвір дуже великий, тому фарба витікала дуже швидко. Тому малюнки були якісь примітивні. Це могли бути якісь штришки, лінії невеличкі, крапочки. А в сучасному етапі зараз вже ми користуємося спринцівками, медичними такими грушами. От гончар набирає цей ангоб у грушу, розкручує на гончарному крузі і пускає такі пасочки. Ці пасочки можуть бути як вузенькі, так і широкі. Це можуть бути різного кольору. Потім бере тоненьку дротинку і дротинкою ось змішує, розтягує ці кольори. Це можуть бути просто лінії, це можуть бути кругові якісь рухи. Від того і виходять ось такі різні квіти або якісь розтяжечки. Дуже цікава техніка, яка називається фляндрівка. Якого в цього чайничка у нас ми бачимо три вушка, і коли ми його перехилимо, можна мити, звичайно, руки. Миска ось така велика, в яку стікала водичка. Теж дуже цікава.